Душу дерева, ліс для нього був рідною томівкою. Пане Миколо, які образи для вас стали поштовхом створення я все-таки почав працювати. Але потім я пересвідчився, це по смерті батька. З підсвідомого такі ясні образи живі, якби сукупно це всі предки наші, що в книжі ми маємо. От. І цей батько,
Ну, тепер це хліб, дерево. Теж цікавий підсвідомий мотив такий був. Чи я беру дерево, то як хліб. Так. Воно виявилося, що має під собою якийсь грунт, хоча я ледве-ледве можу щось з цього дерева їсти. Не можна було так придати. І не працювала для того, але виключно для друзів, для товариства, з тим, щоб можна було один і другому оспівати те, що сам переживаєш, що нового дізнаєшся і з природи, з прикмет, і з підсвідомого, з книг. Чином десь. Лише згодом стане ясно, що він туди вклав. Так словом зараз це. Те, що я відчуваю, проте я повинен доборювати, виявляється навіть перед найближчими друзями.
існує процес відстоювання самого себе і свого права бачення десь. Це відбувається постійно, і це норма, воно існує. І слава Богу, що саме я його не скасовую. Перед нами Видубицький монастир, свідок багатьох таємничих і загадкових історій. Які з них найбільше запали вам у душу? Перше завжди згадую ці бібліотеки, які горіли в цьому Георгіївському соборі, складені за Хрущова. І горіли не так давно. Потім там робили пам'ятник оцей залізний. Бородай працював тут. Зліпок робив в храмі, потім інститут археології, а монастиря, монастирські кладовища поруйновані тут, багатоповерхові кладовища, все це зараз зруйнувало. І ми, звичайно, переживали за те, що повинно лишатися в пам'яті. Так само, як і кобзарська епічна спадщина, те, що зв'язано тут. Багато і тьма імен гетьмани, старшини, котра трималася і відстоювала незалежність. Багато ж пов'язаностей. Пов'язано із гадками про ваше життя тут. Все життя тут, біля цього місця, біля Видобицького монастиря, ботанічному садові. Тут із Тригубами познайомилися, із Тавкайлом. Першу бандуру почали з верби робити тут, з окоремочка. А Тригуб – це ваш товариш, він також кобзар, чи він художник? Він художник. І приучився я до малярства в великій мірі, до такого, щоб викластися в малюванні. Так. І потім і в кобзарстві також від Тригуби йшла така сила, свобода викладу така. І тут ми це... На цих поруйнованих цвинтарях, в запустілому цьому садові. Отут ходили і думали, і працювали, і хотів всім співати, і для нього співав першу чергу. Люблю життя в природі і бачу.
життя нормально розвинути. Мені треба шукати. Це було природно тоді. І ми маємо котарську традицію на цьому побудовану. На актуальності для себе життя, яке було найкраще ставлене саме перед людьми. І що найпростіше, це піти, покобсерювати, тому що це для тебе актуально. І говорити те, що ти вважаєш необхідним. Ти маєш прості християнські шляхи. І маєш повне життя як фундамент того, що ти робиш. Твоє духовне життя, мистецьке життя, настроюється. І ширше існують кола обмін між кобзарями і людьми. І ці кола мають цінність в собі. Те, що було вщенте знищено традиціями 30-х років, ніколи цього не було раніше. Такого нищівного удару по цих колах, здається, не було ніколи. Я бачу, що це не без чіткої свідомості ворогів, ну, щоб поруйнувати оці коли. Це значить вже зробити ущерб цілій нації. Терикони сині там стоять, чорнильниці такі. І величезні долини, якісь кряжі сині, блакитні, вже переносили мене в стан споглядання якоїсь прадавності, прадавні такі. Я там бачу, ну, самого серце, запитання, що це земля, дивовижна річ, це створіння, правда? І це тверде, і те зелене, і те текуче, і те блакитне, і те високе. Все це викликає здивування. А саме тріщини, перше, що бачиш на тріщині, коли ти розходиш їх. І передбачити питання, яким мають бути постійно скоро, не можна. І не треба. Якщо маєш тріщину на стволі, то треба просто робити. Микола Бубник, майстер музичних інструментів, не перший рік гуртує навколо себе молодь, повертає до життя кобзарський цех, який тривалий час був знищений. Широка географія кобзарського цеху. Цієї України приїздять до Миколи пізнавати дерево, творити з нього інструменти, переймати манеру співу, дум, історичних пісень, отримати від нього просту людську пораду. Для кожного знаходить майстер тепле слово, і тому завжди біля нього учні під майстер. Підібрати дерево непросто, та й не кожне дерево підійде для інструмента. Переважно це сухе дерево, здебільшого верба, клен, легкі породи. Микола Бубник у лісі вдихає в них життя і надає їм певну форму, робить заготовку. А в майстерні кожен з цих заготовок перетворюється в чудо інструменту. Thank you.
До кобзарства, ваше пізнання кобзарського цеху. Ну, це десь 79-го року ми з Товкаєвим прийшли до Георгія Кириловича, познайомився з ним і почали працювати. Що ми довідалися? Що ще до 72-го року вже музичне товариство затвердило було, куди ми зараз музичну хоровим, затвердило державну програму виготовлення цих народних інструментів. І десь були люди у товаристві охорони пам'яток, з якими ми працювали аж до останнього часу, і в музичному товаристві, які розуміли, що повернення цього звичайного Україну в народ є добра, корисна справа, але тоді з приходом Щербицького ця програма була зарізана. Я кілька разів пробував відродитися, в мене в Сіподільській майстерні був, з майстрами говорив. От, і, на жаль, тоді це не увінчалося успіхом. Ну що ж, я хотів би вам показати те, що ми зараз робимо, що цех не є цех виробничий. Це є мистецький наш цех, отак як ми з Сережею, там з хлопцями нашими, які приходять, цікавляться цим. Працюємо, кожен сам допомагаючи цьому, стій працюючи. Завдання, які, здавалося би, збирають мене час. Коли стоїть проблема умноження банду, то я спиняюсь, тому що мені треба вважати те, чого ще немає. Знає, вміє і може відродити ті інструменти, яких рідко побачиш тепер навіть в музеях. Всю душу вкладає майстер у музичні інструменти, що їх виготовляє власноруч. Це кобзи, ліри, гуслі, пантури, торбани, скрипки. Кожний інструмент у Миколи – це витвір мистецтва. Звісно ж, можете ці інструменти, не вміє і не любить. Можливо, такий співучий кобзи і бандури виходять з умілих рук Миколи, що їх небагато. Довіряє він свої витвори тільки справжнім майстрам жанру, бо кобзарське мистецтво для нього – це святе. Бути цехмайстром, бандуристом – це образ життя Миколи Будника.
люди, як і діти, Микола своїм кобзарським цехом освячує церкві, щоб вони були міцними, гарно звучали, несли людям радість. А висвячення інструментів традиційно відбувається на зелені свята, на святу Трійцю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зяйце, і сили немочі наші, ім'я Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, і Сина Небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Освячуйся, бандурусі, благодати Господу, покротимо річі Всячного Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Не освячуйся, бандурусі, благодати Господу, покротимо річі Всячного Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Освячуйся, бандурусі, благодати Господу, покротимо річі Всячного Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святом людей йому пам'ять про кобзарів.
який загинули, якого знищили вічно. Їх зібрали усіх, перестрівши з доріг, і з-під Канова, з білої церкви, славних тих панаців, України співців, щоб їх славу на порох розтерти. Послухайте перше старовини нашої, як ті наші кобзарі голови свої теж поклали. Це ще було спокон віку, скільки земля стоїть. Завжди обирались охочі голову свою покласти за волю краю. Молоді, незбагні. То, що вони розколали, оберігали, як у Лесовій книзі записано про те, і не бачу причин не вірити. Тоді наш Київград і оця гора, і ріка Дніпр, і та, як що прип'ята до Денепри. І ще той пам'ятничок не ставили. Тут кумирні на цих місцях ще стояли. Але й тоді вже з гуслями між русині, між розколані, від роду до роду, кобзарі. Знаємо, де їхні могили.
Не дай Боже такого, такому повторюватися. Ну, а вам, головам слухавшим, дай Боже, сьогодні, ну, а я їхав до кінця року.